Одразу два вбивства через алкоголь. Перший випадок трапився на Косівщині у селі Стопчатів. Зранку 16 листопада до поліції надійшов виклик від чоловіка. Він заявив про вбивство свого 29-річного співмешканця, який напередодні випивав з 57-річним підозрюваним. Коли власник помешкання повернувся додому, то підозрюваного уже не було. І він з гостем продовжив розпивати алкогольні напої. Серед ночі, коли вже чоловіки спали, до будинку увірвався зловмисник із сокирою у руках. Він перше вибив вхідні двері, потім пробрався до помешкання і спочатку тупою стороною сокири наніс удар в голову власнику, який спав. Потім він пішов в іншу кімнату, де накинувся на потерпілого, завдавши йому 4 удари гострою стороною сокири в область голови і рук. Потерпілий від отриманих травм зразу ж загинув на місці події, а зловмисник втік. Проте невдовзі правоохоронці затримали чоловіка. У розмові він розповів, що під час застілля загиблий вкрав у нього гроші. Схожа ситуація трапилась і у селі Лоєва, що на Надвірнянщині. Там чоловік, будучи добряче на підпитку, покалічив одну людину, а іншу забив до смерті. Між чоловіками, які розпивали спиртні напої, виникла суперечка. У ході неї 30-річний чоловік завдав ряд ударів дерев'яною палицею у голову 56-річному співмешканцю мами. Потерпілий помер на місці події. Зловмисник після вчинення злочину переховувався на горищі. Правоохоронці його розшукали. Зловмисник був добряче на підпитку і пояснити нічого поліцейським не зміг. Слідчі поліції Івано-Франківщини під процесуальним керівництвом обласної прокуратури затримали чоловіка. У поліції з'ясовують всі обставини обох злочинів. Затриманим повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство», яка передбачає до 15 років позбавлення волі. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.